Привіт усім. Довго думала, з чого я маю почати своє сьогоднішнє відео, бо це мій перший вихід в YouTube. Відео, яке я планую використати в YouTube, а не просто на Viber на чиюсь сторінку із дівчат, наших продавців. І вирішила поки що почати із самого, здається мені, що в котлеях я найсильніша. Хоч в мене так само, в кожного лікаря є своє кладовище, та кожного атхомана є свій рай. І хочу просто показати вам декілька котлей, яка між ними різниця. Різниця в тому, що вони різні по легкості зацвітання. От, наприклад, почнемо. От в мене є котлея, яку я купила у розмірі 3. Це є котлея Рінхо Лаелія Котлея Бурдекін Вондер. Вона яскраво-жовта з величезною квіткою. Я сподівалася, що вона цього року зацвіте. І цієї зими вона мені випустила 2 рости. От видно, що новий ріст. Ось яскраво-зелений. Але тут нічого немає. Чому я не розчарована? Розчарована, тому що це є квіткова котлея, яка має для того, щоб вона випустила чехол і мала силу його витягнути, має набрати велику, скажімо так, велику ризому. Коренева система в неї, ось бачите, досить таки потужна. І я її просто перелила з меншого горшка в більший, прикріпила її, щоб вона не випадала, бо коренева там була така собі. І ось така от штука. Тобто до зацвітання ще їй, не знаю, ну, можливо, зацвіте цього року, можливо, ні. Ось не хочу стояти, бо вона в мене підвішена. І замітьте, в неї листки м'ясисті і широкі. Тобто вона не хоче дуже багато світла. Візьмемо ось цю, що в мене є котлея. Котлея, з якою я довший час не могла знайти спільної мови. Це є Брасо Лелія Котлея Чін Тізей А... Аніеріна на Літл Джой. Вона в мене довший час стояла. І я не розуміла, що вона хоче. До мене прийшло оцих от декілька от маленьких ростиків і все, і тишина. Я їй міняла декілька раз ґрунт, я добавляла, забирала, але вона стояла на одному місці. І не росла, і не вмирала. Але потім я її перевалила в менший горшок, бо був перед цим стандартний горшок. Перевалила її в менший горшок, додавала багато моху, орхіату я взяла, бо вона менше розкладається, і перемішала з мохом, і поставила її на саме сонячне вікно, тобто південне вікно. І вона мені за то літо випустила, по-перше, вона покрилася вся веснушками, випустила ось один з останніх ростів, який збирався цвісти. Але він не процвів, він просто виріс і пропав. І вже оце зараз моментально виріс був ріст. І ось виросла ось така от квіточка. Вона дуже гарна. Вона така прям порцелянова. Шкода, немає сонечка зараз. Вона переливається різними відтінками, такими як... Ну, світиться така вона. Дуже вона гарна губа. Там все така рифльона. Ну, красуня. Ось, тобто з любою Катею можна домовитися. І... Особливо, коли ти не знаєш, що вона хоче. Методом проб і поразок, і невдач можна пробувати. Але котлея – це є дуже винослива рослина, з якою можна домовитися. І тепер почнемо за Катю, з якою так само я не знала, що я маю їй зробити. Бо як тільки я її отримала, це у нас котлея Лейло Котлея Седжерик Вакс, вона почала показувати коні. Вона була прийшла в мусі, я її посадила звичайну орхіату і додавала, от зараз трошки її полила, щоб було видно коріння. Зараз от стече водичка. Ось так я поливаю свої орхідеї. Бачите, кожне індивідуальне кашпо і замочування так, щоб не зачіпалася різома, тобто чуть-чуть більше, як пів горшка.
От коріння. Посадила була, звичайно, її в орхіату і трішечки додавала, трішечки додавала була каміння і лічози. І вона мені сказала, я рости не буду. І я мала ще в залишках від замовлення, мала ще трішечки коріння папороті. Бачите, от є. І я туди докинула, от перемішала, дивіться, зробила отвори першим ділом, додавала туди орхіату, каміння, лічузу, і туди ж навколо додавала пінностекло і додавала коріння папороті. І вона, недовго думаючи, що зробила? Вона не пустила новий рост, це ріст, вона пустила коріння. І аж тепер та вона свекльовується, буде навесні новий ріст, який, сподіваюся, зацвіте, бо вона вже цвіла. Тобто кожна Катя шукає до себе ключик. Ну, десь так. Ось таке невеличке відео про мої декілька з моїх Катюш. І замітьте, усі вони різні. Це однолисткова катлея, це дволисткова катлея, і це так само дволисткова катлея, але вона вузька. І чим вужче листя у Каті, тим більше вона хоче сонячного променя. Ось так. Все, всім па-па.